Ну, просто краще видно. Там у нас сонце якраз попадає на об'єктив, а тут тіньочку. Джерело ми вам показуємо. Тут 12 градусів водичка. Водичка прохолодна. Я заходжу третій раз. Відчуття чудові. Дуже чудово. Нам сподобалося. Тобі сподобалось? Да. Можете писати чат, друзі. Зараз я випрю, що в мене були руки такі. А ти ще раз, да, будеш копати? Да. Пишіть, друзі, чат працює. Сьогодні мені захотілося показати саме це джерело. І у нас пряма трансляція. Пряма трансляція – це місто Богуслав. Це місто Богуслав, що на Київщині. Я веду пряму трансляцію. А зараз вам показую цілюще джерело. Насправді воно цілюще. Тут, як ото кажуть, нема з чим споритися. Я по собі це побачила. Ми третій день, да, сьогодні ходимо? Так, ми сьогодні третій день ходимо. І дуже чудові відчуття. Водичка стікає з гір, вона чистенька. Зі скал стікає, набирається в цей басейн. Води тут висотою десь 1,20 м. Так? Я заміряла тоді, як він був пустий тут. Я заміряла, як хто до мене лише приєднався, друзі, то нагадую вам, що відео, які називаються «Богуслав», рік назад я знімала, ми якраз були тут у липні місяці, десь це було 7 число, ми сюди приїхали. І тому тут був пустий басейн. Я ще й казала, кажу, такий чудовий басейн, і зроблено так гарно. Зроблено, що водичка переливом спускається прямо, наливається прямо в цей басейн. Висота цієї водички десь 1,20 м. Так, я тоді заміряла, треба зайти в відео своє і подивитися. Я спеціально брала тут рулетку. О, і дивилась. Водичка прийшла зі скали, там люди попили, набрали собі водички, далі вона переливом, монахи зробили сюди трубу, і вона переливом пішла в оцей басейн. В басейні там дерев'яне покриття, на яке можна стати, і йде одні сходинки з однієї сторони зручно для тих, хто тримається правою рукою, а з іншої сторони зручно для тих, хто тримається лівою рукою. Я, наприклад, мені подобається і звідти заходити, і насправді я зрозуміла, що зовсім різні відчуття, коли ти заходиш з різних сторін. Далі йде десь на пів метру углиблення, тобто стали. І далі йде глибоко, і тут уже буде чуть вище, як по груди, тут висота 1,20 м. Покажи нам, будь ласка. Отак зразу, раз. Тобі вище, ніж по пояс, да? А туди йдеш воно глибше, да? Якщо йти. Так, трошечки є такий, як уклон, трішечки туди є. Там глибше, а тут трішечки менше. Тому що я бачила, що діток також. Тут 12 градусів постійно. Ми вже третій день ходимо, заміряємо. Як би не було спекотно, яка б не була спека на вулиці, а тут все рівно 12 градусів. Далі водичка зібралася, і далі вона переливом пішла